Віктор Ягун, генерал-майор запасу СБУ, заступник голови СБУ в 2014-2015 роках в мене в студії. Пане Вікторе, доброго вечора. Дякую, що ви прийшли. Росія готує новий масштабний наступ на Київ, пише Financial Times. Говорить про те, що влітку цього року, можливо, знову ж таки, захоплення Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей і наступ на Харків і на Київ. Щось дуже масштабно, але американська розвідка каже не нехтувати такою інформацією. Ми будемо говорити про інформацію чи про реальність? Ну, дивіться, реально зараз вони не мають сил наступати. Але якщо тенденція, яка зараз яку ми спостерігаємо, починає зберігатися, і справді Штати не зможуть подолати ті всі свої протиріччя, виборчі перегони перейдуть зовсім інше у площину, яку нам не дуже слід вдаватися, але вони такі небезпечні саме для нас. В Європі, якщо почнуться якісь перетурбації, і я не скажу, що ми опинимося сам на сам, але та допомога, яка буде надходити нам, буде незначна, то зрозуміло, що тенденція буде дуже, дуже загрозливою. Єдина проблема в тому, що, не проблема, а нюанс в тому, що Росії за цей період просто не спроможна назбирати ту техніку, яка може забезпечити їй потужний наступ. І ми це будемо бачити, тому що зараз настільки все відкрито. В Білорусі там вони зараз не мають жодних угрупувань. На Харківському напрямку так само, я маю на увазі саме Харківський напрямок. Якщо брати Куп'янський напрямок, вони зараз дуже сильно тиснуть, вони хочуть вийти на узбережжя річки і відкинути нас на якусь там... на якісь рубежі. Слухайте, ми ж так само не будемо стояти на місці. У нас, якщо вірити нашій владі, там якісь рубежі будуються, дай Бог. Ви маєте на увазі захисні оці рубежі, так? Дивіться, перед початком повномасштабного вторгнення нам показували там знімки з космосу, що стоїть російська техніка біля кордону. Західна преса писала про чисельність, про конкретні напрямки і дати. Зараз цього немає. Зараз є тільки така інформація. Можливо, трішечки перебільшений страх? Я думаю, так. Це приблизно та сама інформація, яку я намагався спростувати, де розповідали про десантні операції в тил України. Я спілкувався з журналістами, кажу, от ви знаєте, якими гелікоптерами вони сподіваються закинути десант? Не розказують, кажуть, да, це буде той Мі-8, Мі-17. Я кажу, а скільки туди влазить людей в Мі-8, от десанта? Така пауза, каже, 100, я кажу, 20. Це в кращому випадку, а так, якщо разом з озброєнням, то 18 чоловік. Тобто для того, щоб забезпечити перекидання роти солдат, це треба 5 гелікоптерів. Уявляєте собі, щоб 5 гелікоптерів піднялося і через лінію розмежування кудись там полетіли. Та вони... Вони, по-моєму, бояться підлітати до власного кордону з Україною, лише до лінії розмежування. Так, вони до лінії зіткнення ближче ніж на 10-15 кілометрів, причому це не Мі-8, а це ті фронтові гелікоптери, які захищені бронею, і то вони бояться підлітати ближче. Не знаю, я просто собі не уявляю. Хмара така, як на цей, по-перше, вони зараз не мають тої хмари, а по-друге, десантна операція в тил України, так собі ідея. Тому треба скептично ставитися до всіх тих інститутів вивчення війни. Тобто це я до глядачів хочу так само звернутися. Читаємо інформацію, читаємо заголовки і ретельно аналізуємо. І слухаємо компетентних експертів, яким ми довіряємо. Якщо говорити серйозно про ресурси Путіна, що за останній рік, скажімо, не два, за останній рік вдалося наростити Росії із військово-промислового комплексу? О, дивіться, я прочитаю інформацію, яку мені сьогодні скинула людина. Людина, якій я довіряю, яка отримує інформацію безпосередньо з Росії. Я, вибачаюсь, почитаю, щоб я не перекладав, я вже так прочитаю. Мову оригіналу. Здравствуйте. Информация с разных мест Российской Федерации. Говорил лично. Все сводится к тому, что, наверное, будут вводить продовольственные карточки, талоны на продукты. Там все дорожает со страшной силой, дефицит товаров. Пока ничего не могу утверждать, но дело идет именно к этому направлению. Це було сьогодні в півчетвертої. Це для цивільного населення? Тобто все кинули на війну? Так, але настільки населення спроможно, розумієте, вони підняли дуже сильно планку, коли люди могли собі дозволити, навіть, я про Туреччину говорю, там Дубаї, хто міг там десь на якісь Таїланди. Тобто міг вже виїхав у Дубаї з Росії? Ні, я маю на увазі, що навіть середній клас міг собі дозволити дуже багато. І тут зразу це все обрубалося. Всі можливості кудись зникли. І зараз Індія пропонує покрити дефіцит яєць і курячого м'яса. Індія, яка, ну, ви знаєте, яка там ситуація, там 1,5 мільярда населення, їх так само треба чимось годувати. І вони зараз намагаються Росії, ну, за свої рупії, там, вони ж там кучу рупій мають, допомогти їм яйцями і курячим м'ясом. Ситуація в Росії, за визначенням фахівців, може критично бути обвалена в 25-му році. Тобто 24-й рік – це той рік, ще який вони будуть спроможні... Економічно ви маєте на увазі. Так, що вони спроможні ще до чогось, ну, на якісь там речі. Ми ж коли говоримо про тих самих мобілізованих, коли ми говоримо про ті чи інші штурмові м'ясні штурми, то ми говоримо про людей, ну, це ж не тільки зеки, це і ті люди, яких вирвали з економіки, які спроможні були щось виробляти, якийсь продукт економічний. А вони зараз нічого не роблять, їх просто не існує. І це повноцінних 500 000 людей, це ми говоримо тільки про тих, що знищені, а скільки покалічено, хворих, там, не знаю, там, в якому вони стані, а скільки виїхало. І економіки це дуже сильний удар дало. Тому така ситуація. Ми на цьому тижні спостерігали за тим, що відбувалося в Башкортостані, оцей мітинг, де велика кількість людей вийшла на вулиці. Знаєте, такий от, ну, ніби поштовх до того, що росіяни не задоволені життям. Ви прогнозуєте, що це буде 25-й рік, коли такі події будуть частішими, так? Національні республіки – це окрема тема, про неї можна говорити дуже багато, але треба розуміти, що Кавказ, що Буркостан, Татарстан, не знаю, там, інші якісь, там, Бурятія, Хакасія, там є своєрідність того, що, от, наприклад, переважна більшість людей, які виходили, вони не розмовляють російською. Вони між собою спілкуються башкіркою. Це, як правило, сільське населення. Це представники, ну, там, не знаю, тейпів, кланів, там ще щось таке. Тобто вони не відчувають, що вони живуть в Росії, так? Саме так. І вони захищають своє, знаєте, от, вони виступають проти Путіна, вони просто виступають проти, там, якоїсь російської... Вони виступають за те, щоб, наприклад, там, зберегти ту гору, на якій там нелегальна ця добича золота, чи що вони там добувають на тій горі. Вони виступають за нашого конкретного якогось там родича, представника клану, односельчанина, ще щось таке. Тобто в них поки що немає політичної складової цих виступів. У них є наразі такі соціальні вибухи. Чи перейдуть ті соціальні вибухи в якісь політичну складову? У них немає, наприклад, такої традиції, як в нас, там, да, захопити якесь містечко, там, поставити намети і звітом вже починати кудись наступ в якісь різні сторони. У них поняття Майдану в них просто не передбачається. Ну, дай Бог, щоб вони в якийсь момент зрозуміли, хто в них головний ворог. Не той, що сидить там в Уфі. Відчуття державності немає у цих народів. Ви сказали, що українські спецслужби показують якісну роботу в тилу ворога. І дійсно, за останній тиждень ми бачили там вибухи на нафтоперевалочних, нафтових базах, прильоти дронів там в інші місця, над Валдаєм пролетів, там кажуть, над резиденцією Путіна і так далі. Наскільки це кошмарить росіян? І от особливо щодо збиття літаків, тому що, знову ж таки, комунікація з тією стороною відбувається, і звідти пишуть, що по російських телеканалах не показують, що збили якісь там А-50, там тиша, спокій. Питання стоїть не в їхніх соцмережах, і навіть не в, ну, тим більше не в телебаченні. А питання стоїть в тих льотчиках, які розуміють, що насправді відбувається. А льотчики Росії дуже добре розуміють, що їх стає все менше і менше. Брати льотчиків і садити їх в такі літаки просто немає звідки. Ну, це штучно підготовлені люди. Була інформація, що в одному з літаків були курсанти, яких вони намагаються зараз підігнати. Ну, так, 5-курсники, там, 4-курсники, я не знаю. щоб вони хоча б елементарні якісь речі, щоб можна було, тому що по постійному режимі використовувати такі літаки так само неможливо, їх же треба міняти. І якщо подивитися на радіус дії цього літака, нам треба розуміти, що цей літак не тільки задіяний на нашому напрямку, він мусить бути задіяний і на Далекому Сході, на в Арктиці, і на заході Росії. Тобто вони ж, по ідеї, мають захищати весь кордон Росії, периметр. Да? Пріоритет зараз Україна і всі бойові дії, але ці літаки, чому їх так багато? Тому що вони мають по периметру Росії літати, а вони вже не спроможні, вже якась бреш є в їхній обороні. І навіть от остання інформація, що він боїться залітати на територію Азовського моря, там, де відбулося збиття, а літає на територію Росії вздовж узбережжя, намагаючись таким чином уникнути входження в зону можливого ураження. Вже говорить про те, що ми їх відкинули. І хлопці кажуть, що це ж літаки, які підсвічували зенітно-ракетні комплекси, що стріляли, наприклад, по Кропивницькому, по Кривому Рогу. І вже зараз є суттєве зменшення цих обстрілів. Тобто, так помалу ми так можемо трошки їх відсуваємо. Ігнат говорить про те, що росіяни посилили ППО тільки силами ППО Крим і фронт, а далі прохідний двір. А чи дійсно це так, і чи можемо ми скористатися цим прохідним двором? А ми вже користуємося. Наші якраз, ракети ще ні, а безпілотники, вони дозволяють нам здійснювати ті чи інші акції. На жаль, нас їх не так багато, ми не можемо собі дозволити запускати їх там сотнями, але десятки, які досягають свої мети, ми бачимо, палаючи нафтобази. Вибух в цьому Тамбові цього порохового заводу. Тобто такі точечні операції, вони досить суттєво підривають. Якщо не боєздатність, то, по крайній мірі, морально-психологічний стан цих людей, які задіяні в цьому і військово-промисловому комплексі, і просто громадяни Росії, а як інакше? І поки що Білгород відчув, що таке справжня війна, там прям вибухи, і люди звідти евакуйовуються, і є загиблі. Далі буде більше? Тобто це горизонт буде розширюватися? А воно не може не бути, тому що вони використовують Білгород як прикриття своїх зенітно-ракетних комплексів, які обстрілюють нашу Харківщину. І хочуть вони чи не хочуть, для того, щоб знищити установки, треба бити по них. А вони б'ють, а вони стоять за містом, а безпілотники летять через місто. І збиваючи безпілотники своїми ракетами, воно все сипеться їм на голову. Ще одна інформація, яка кожен день мусується у засобах масової інформації, що вони пишуть, що 24-й рік для України, для Збройних сил України, це може бути таким роком активної оборони, що серйозного контрнаступу і перемог у 24-му році не буде, а от у 25-му можна знову пробувати йти у контрнаступ. Чи не здається вам, що це бажання Путіна озвучується? Озвучується, тому що 24-й рік для нього критичний, я ще раз говорю, що вони сподіваються, що 24-й рік змінить ситуацію і на політичному полі в Сполучених Штатах, в Європі прийдуть якісь там зміни. Він сподівається, що збільшиться кількість країн, які скептично будуть ставитися до євроспільноти і, можливо, почнуть підтримувати позицію Орбана, Фішера і решти. І це вони дуже сильно на це сподіваються. Вони дуже сильно зараз ставлять на вновь створену партію, таку незрозумілу популістську партію. Важко сказати, чи то ліва, чи то права, бо вона вібрала в себе, яка створилася в Німеччині. Це все в комплексі говорить, що Росія вкладає, інвестує не стільки в свою економіку, і навіть не в війну, стільки в черговий раз в якихось політиків, в якісь мас-медіа. Тобто гібридний вплив – це основне, на що вони ставлять, так? Вони сподіваються, що підрив середини тих зв'язків допоможе їм в якійсь мірі і в війні. Саме страшний період, на який вони розраховують і на який треба звернути увагу, це так зване безвладдя в Сполучених Штатах, коли, якщо буде обраний новий президент або... Тобто між жовтнем і кінцем січня. Між 5 листопадом. Між 5 листопада і 21 січня. Коли інаугурація відбувається, так? І, власне, на цей період вказують фахівці з Заходу, що саме в цей період може бути провокація щодо країн, одної з країн НАТО. Якої? Не знаю. Ну, ми не будемо гадати. Ці країни називаються, говорять, що країни Балтії є самі вразливі. І говорять про те, що дуже багато агентів російських працюють в цих країнах. І, зокрема, говорили про Естонію, що вона просто насичена російськими агентами. Про Польщу у нас було багато інформації, що туди так само засилають російських розвідників. Але на цьому тижні Латвія депортує з країни майже 1000 росіян, які не пройшли тест і на громадянство латвійське. От яка з цих країн найсерйозніше ставиться до того, щоб захищатися від Росії? Естонія і Литва. Це дві країни, які з самого початку вони були побудовані саме в тому плані, щоб захищатися. В Литві ситуація гірша в тому плані, що вона все ж таки не така багата. Естонія більш має проможності, там менше населення, і там чітко все було поставлено, зокрема, їхня система підготовки резерву, це, не знаю, як це назвати, це як щось умовне, наша територіальна оборона, це ДФТГ, грубо кажучи. Тобто добровільчі такі, вони в самому початку готувалися до партизанської боротьби, і вони просто розуміють, що іншого не дано. Це раз, а по-друге, Естонія як найбільше може бути під ударом. Чому? Тому що в Естонії, Естонія і Російська Федерація не підписали договір про кордон. Ситуація дуже проста. Вони, коли були окуповані в 40-му році... Кордону немає, значить це все наше. Так. В 40-му році, коли Естонія була окупована, після Другої світової війни були проведені певні там якісь роботи, і 20% на території Естонії була передана в Псковську область. І, зокрема, Нарва, не Нарва, а Помар, містечко, по-моєму, це столиця одної з такої народності естонської, яка фактично опинилася на території Російської Федерації. І з відновленням незалежності Російська Федерація відмовляється підписувати договір з Естонією. В Німеччині розуміють, що страйк аграріїв на тракторах у Берліні – це... провокація, яка може бути інспірована Росією? Знаєте, дуже, дуже подібно. Чому? Тому що ми побачили в Польщі і зразу знайшли слід цієї так званої партії конфедерації, яка стояла фактично за цими людьми, які, не знаю, чи вони були введені в оману, чи, я не знаю, там перевізники. Тут ми перебазовуємося в Румунію, і в Румунії така сама ситуація склалася. Чому? Тому що фермери, які вийшли на кордони, вони були підбурені певної політичної структури, яка в парламенті, власне, і вважається такою, ну, якщо не проросійською, то антиєвропейською. І ситуація трошки з іншими нюансами, але та, що зараз виглядає в Берліні, це все, мені здається, що один ланцюжок. Можете пояснити механізми, як зараз розхитується ситуація всередині України? Що застосовується? Ну, вони вирішили, що найкраще – це підбурювати зсередини і розхитувати ситуацію в плані роз'єднати суспільство за якимись там чи політичними, чи етнографічними якимись там ознаками. Етнографічно не виходить, тому що у нас зараз населення досить таке, ну... єдиномонолітне. Так. А от політично, да, люди з... Деякі політики дуже хочуть бавитися в цю політику, не розуміючи, що в нас точно зараз найближчий час виборів не буде. Певні почали якісь там ігри. Зараз, бачите, пішли такі вкиди, що активно працюють Ну, от, не знаю, там, наприклад, проти спецслужб пішла така протидія, що спецслужби замість того, щоб займатися чимось, там, боротьбою з корупцією, вони займаються боротьбою з бізнесменами, боротьбою там ще з чимось. Зараз активно використовуються штучним інтелектом підготовлені такі малюночки, на яких, ну, важко, але, в принципі, можна зрозуміти, що там може стояти Верховна Рада, і там стоїть людина, яка чимось далеко нагадує голову Верховної Ради теперішнього, і так далі, так далі. Тобто, ну, без якоїсь конкретики починається от розганяти такі от речі, і, а в нас люди ж дуже добре це все підкидують. Ми колись свого часу розказували про провокаторів, які знаходяться за кордоном, і які дуже умовно допомагають Україні, так, коли вони 80% розказують правди, а 20% саме те, що нас роз'єднує. І це працює якраз повністю в російських наративах. Що зараз росіяни почали робити? Вони намагаються зараз розказувати, що слов'яні, вони ж всі єдині. Згадали, що слов'яні. Згадали, що чехи слов'яни. Так, да, тому співпрацюють з Північною Кореєю. Слов'яні. Так, да. І нам треба припиняти між собою воювати, ми один другого вбиваємо. Давайте всі об'єднаємося і всі разом будемо воювати тепер з Заходом. З яким Заходом? Хто буде воювати? Чому ми в черговий раз починаємо згадувати, що вони браття, чи ми браття, чи вони браття? Ну, таке от. Тобто, головне зараз у них стоїть завдання – це роз'єднати нас і зробити таким чином слабкими. Чи ми піддаємося? Піддаємося, на жаль. Про силовиків. Ну, силовики і бізнес – це просто кожного дня лунає з усіх усюд. Розказують мені в ефірах, що бізнес тисне, особливо на малий середній, вибачте, силовики тиснуть, особливо на малий середній бізнес, який боїться жалітися. Це не Мазепа, який може найняти собі серйозних адвокатів і боротися в суді. Що скажете про справу Мазепи? Навіщо це зараз починається? Це якась такий треш. І, ну, по-перше, будемо розуміти, що Мазепа – це окремий кейс. Це людина, яка досить активно працювала в українському бізнесі при всіх президентах, олігархах і зі всіма знаходила спільну мову. То, що стосується тих всіх моментів можливих порушень, це все взагалі відбувалося при Януковичі в 2013 році. Інша справа, чому зараз згадали, не знаю. Нехай розбираються, але як це все робиться... Це роз'єднує, розколює суспільство? Я думаю, так, тому що у всьому світі ніхто не працює так з бізнесменами, навіть з тими, що порушують. Ніхто не зупиняє виробництво, ніхто не проводить якихось показових маски-шоу, розумієте? Тому що це нікому не потрібно. Всі докази є в електронному вигляді, перерахував кошти, зарахував кошти. Якщо є необхідне якесь підтвердження, там якийсь підпис, зараз всі підписи електронні, прийшли, якщо треба вилучити, то вилучили якийсь окремий документ, який насправді і потрібен для доказу. А зупиняти виробництво для того, щоб шантажувати, ну це остання крапля. І на цьому фоні... просити якусь інвестиційну політику, ну, це якась... Я давно не бачила такої згуртованості бізнес-класу українського щодо цього інциденту. Тобто соціальні мережі, там, спілка українських промисловців, підприємців, СУП, абревіатура, тому запам'ятала. Тобто всі ці люди стають на захист Мазепи. Говорять, що це не цивілізований підхід, що не можна вибивати двері ногами, що має бути правовий порядок, що має бути адвокат, що має бути, ну, зроблено все цивільно. Підозра на 7 мільйонів, застава 700 мільйонів. Розумієте, да? Люди це бачать. Чому це відбувається? Хтось хоче зловити якусь рибку. Хтось хоче стати олігархом, чи хтось хоче розколоти країну? Ні, я не думаю, що прямо так вже розколоти країну. Я думаю, що хтось... Не через Мазепу, а такими кроками. Мені здається, що просто хтось хоче використати оці моменти, важкі моменти, коли люди зосереджені зовсім на інших речах, і спробувати покращити своє матеріальне становище. На жаль. На жаль. І ми в черговий раз приходимо до того самого. У нас є дуже багато органів, які займаються правоохоронною діяльністю, там, ну, будемо так казати, правоохоронною діяльністю. І з них тільки два, яким ще більш-менш довіряє західне суспільство. Не наше суспільство. Це НАБУ і САП. Все. На жаль. А всі решта мають такий реноме, що відразу починається. Ну добре, зараз Служба безпеки трошки підняла свій рейтинг за рахунок того, що насправді робить дуже величезну справу там і по морю, і по безпілотниках, і по ситуації за кордоном, ну не за кордоном, а на окупованих територіях. Але це один з небагатьох органів, який до сих пір не реформований, він залишається в кейсі того, що ми хочемо вступити чи ні, але нам потрібно провести реформу, і закон про його реформування так і зник десь там в недрах Верховної Ради. Так. Справа Гринкевичів. Слідкуємо ми за цим. Львівський бізнесмен, який хотів нажитися на Збройних силах України, понад 1 мільярд гривень хотів заробити. Зараз там триває справа, але під слідством мав бути і його син Роман, але втік. Вчора нам пояснили, що було недостатньо доказів, щоб його затримувати. Ну, чесно кажучи, смішно слухати такі пояснення. На жаль, я знаю ситуацію, коли була затримана людина, тому що вони знали, що завтра буде підозра, а він був затриманий. І це затримання на 12 годин допомогло йому потім викрутитися в суді, і справа була розвалена. Саме за тих 12 годин, коли його тримали безпричинно, на жаль. І правоохоронці знають про цю ситуацію. Навіть виставити візуальне спостереження, щоб контролювати його переміщення, за гроші платників податків не маємо права, тому що має бути санкція суду. А санкцію суду без певних речей не видають. А знаєте, кому треба подякувати? Є така людина, Портнов, який свого часу зробив цей, я не буду називати, кримінально-процесуальний кодекс, який зараз отак все викручує, розумієте? І дозволяє і уникати покарань, і мати зазор для того, щоб втікнути. А ще певні деякі лазейки, ті так звані статті Лозінського, які не дозволяють корупціонерів притягнути вчасно. І все, і от ми маємо те, що ми маємо. Тобто замість того, щоб ми реально покращили ситуацію з боротьбою з корупцією і з тими мародьорами, ми бавимося в демократію, на жаль. Тобто ми не можемо сказати, що хтось допоміг втекти Роману? Я не вірю в це, розумієте? Це дуже швидко стало відомо, тим більше, що настільки резонансна справа. Ви сказали, за гроші платників податків, зовнішнє зробити спостереження і так далі. Щодо компанії Бігус.Інфо, за гроші платників податків знімали відео? Я не вірю. Якщо б це і робилося, то, скоріше всього, в нас є приватні. Якщо б це було зроблено державним органом, це такий скандал, який просто з тих 30 чоловік, які вони розказують, що якщо це там офіцери чи співробітники якихось правоохоронних органів, це все одно буде відомо. Не сьогодні, так завтра. Не завтра, так післязавтра. І це надзвичайно просто така ситуація стала би. Тим більше, що, наприклад, у нас тільки Служба безпеки має право розслідувати такі злочини. І вона активно включилася в розслідування. Тобто я не вірю, що це здійснили наші правоохоронні органи. Тобто не може Служба безпеки вийти сама на себе в цій ситуації? Ну, це точно не вийдуть. А якщо вийдуть, то я говорю, зараз у нас така ситуація, коли люди деякі просто, закінчаться тим, що якщо б це так, як хтось там говорить, по-перше, нема таких сил і засобів. Зараз просто не до того. Якщо хтось це міг зробити, то це могли зробити приватно, і у нас є такі компанії, які це роблять. Це незаконна операція? Повністю незаконна. Що загрожує людям, які встановлювали прослушку і знімання на камеру? Ну, санкції там не дуже такі великі, там немає, це злочин не тяжкий. Інша справа, що використання, тобто для чого це було зроблено? Для шантажа, для дискредитації, для якихось там речей. Ну, мети вони не досягли, а проблем вони собі нажили дуже багато. На жаль, я не знаю, чи знайшли хоча б якусь апаратуру, по якій можна було б вирахувати, чиє це. Тому що, зрозуміло, якщо б це була державна апаратура, то вона має номерні речі, і то все можна вираховувати. Але я думаю, що це десь приблизно десь одне і те саме, що пов'язано було з можливістю чи з намаганням прослухати залужного. Десь все в тому самому контексті, тому що органи, які мають можливості це робити, так не роблять. Наскільки ми зараз маємо доступ до апаратури, якою можна знімати відео і прослуховувати? Я знаю, що там фактично майже в кожному ліфті в Києві може стояти камера спостереження, яка знімає, як себе поводять мешканці. Ну, так само в офісах, так само, ну, це все дуже розповсюджено. Де поставити межу, що тут ми можемо слідкувати за людьми, а тут уже не можемо? Якщо камера поставлена в ліфті або в десь якомусь виді, і там має висіти табличка, що в десь відео спостереження. Ага, отак, попередити треба. Якщо такої таблички немає, все відео, яке там знімається, а потім, можливо, буде використано, воно є незаконним. От і все. Сьогодні ми побачили діпфейк щодо Петра Порошенка, у нас цілий сюжет був, нібито Петро Порошенко спілкується з якимись людьми і говорить про те, що він збирає приватних бійців для перевороту в країні, ну і це все, значить, навантаження таке інформаційне. Це дуже грубо було зроблено, видно, що там не співпадає міміка з текстом і так далі. Знову ж таки, це для чого? Для розколу, для дискредитації, для, ну, тобто, і вже видно, що це російська сторона, тому що в матеріалі ми бачили тих людей, які, в принципі, зізналися, що вони це робили. Ну так, за гроші, чи гроші російські, чи просто для якогось хайпу. Ну, скоріше всього, що це за російські гроші, тому що вони неодноразово вже використовувалися російськими спецслужбами для дискредитації тих чи інших політиків, в тому числі і в Європі. Ну, це така дешева, ну, вони іншого просто не можуть нічого зробити. Це один з елементів гібридної війни. На жаль, нам треба просто бути такими більш міцними, ну, до таких от ударів. Мені страшно уявити інформаційний простір майбутнього, якщо чесно. Тому що технології покращуються, штучний інтелект удосконалюється, ну, і відрізнити реальність від нереальності буде все складніше. Остання інформація про те, що були контакти Сполучених Штатів з Китаєм, власне, по штучному інтелекту. Чому? Тому що є ж небезпека, що штучний інтелект буде використаний при прийнятті тих чи інших рішень. І фільм «Термінатор» стає все більше і більше ближчим до нас, до реальності. Тому вони, наприклад, домовляються на предмет того, щоб все ж таки останню крапку там, чи останнє рішення все ж таки було за людиною, а не за якимись там комп'ютерами. Раніше ми говорили, що фільм «Матриця» все ближче і ближче до нашої реальності, а тепер фільм «Термінатор». Дякую, спасибі вам за інтерв'ю. Віктор Ягун, генерал-майор запасу СБУ, заступник голови СБУ в 2014-2015 роках. Готуємося до майбутнього.